тата. Гадаю, дехто з необізнаних з посмішкою скаже, ну і що то за диво, Травіата в національній опері. Але я впевнений, що ті щасливчики, яким випаде нагода саме сьогодні, 20 листопада 99-го року, потрапити в Національну оперу України на Травіату, дадуть ім'я цьому диву – Володимир Гришко. Я уявляю собі на сцені, прохожу в своїх думках важливі моменти, ключові цієї партії, незалежно яку я співаю. І молю Бога за наших, за моїх партнерів, щоб все нам вдалося. Тобто це не може бути провалля. Провалля було, коли я дебютував в Метрополітен-опера, опера. Коли я дебютував в Метрополітальній опері в Нью-Йорку, коли переді мною відкрили цей занавес, він важить, мабуть, 2 тонни, і переді мною це була паща, як в повороті каже, акула. Бо там була якась біла стіна. Ну, все ж таки, знаєте, автоматизм якийсь, професіоналізм, все. Оце і, як і у спортсмена, приводить до того, що треба дуже багато працювати. Це не фонограма, це не фанера, це живий, живий звук від Бога. Ogni sfaverta il femmina per amor mio sperdea io cieco file misero tutta che tor potea ma il tempo ancora tergerì da tanta mafia bra testimon vi chiamo or testimon vi chiamo or testimon vi chiamo che qui pagata. Безумовно, я зараз вже дивлюсь на цю партію більш глибше, ніж я колись починав 10 років з цієї партії в Америці дебютував. Я хотів би показати його з різних боків. Як молоду людину, котра ні про що не думає, як людина, котра вперше зустріла кохання до путани, до цієї чарівної жінки, і людина, котра не може сказати ні батькові. Тобто це достатньо трагічний образ теж для нього, розумієте? І він цікавий тим. Він дуже глибинний. Це пласт, який треба кожен день, коли перед виступом, чи коли ти лягаєш і аналізуєш, як воно було, треба зеркально дивитися на себе з усіх сторін, як ти був на сцені, як ти довів до публіки, що хотів передати, і композитор, і лібретист. Ecco, si affanno, non
Митець повинен шукати не тільки свої позитивні і вдалі місця в образі і в партії. Я дуже-дуже до себе ставлюсь, знаєте, як відповідально. Я знаю, що час дуже біжить, і зараз я на підльоті, я повинен все максимально видавати з себе і досягати тих вершинок, котрих ми можемо сказати, наприклад, про Павароті, Домінго. Я вільно балакую з Павароті, з Домінго, з Френі, з Геуровим, тобто з молодими моїми партнерами, співаками мого віку. Це Алані, Джордані, тенори всесвітньо відомі. Тобто нема цього, ви знаєте, за життя там, ти хочеш ти чи не хочеш, ти по неволі, дякую Богу, становишся тою людиною, котра звикли її сприймати в тому суспільстві, розумієте? Це кар'єра і треба йти далі, треба йти далі. Треба намічати ті рубежі, треба намічати ті планки, Ласкала, Ковенгарден, треба йти далі. Не можна зупинятися. Коли сталь застине, її потім вже дуже важко щось з неї зробити. Одного підходу до співака, оперного співака, все сприймається як комплексно, розумієте? Тобто я не хотів би креслити якусь межу зараз, на даному етапі своєї творчості, актор Гришко і співак Гришко. Ні, це вже давно пішло. Я повинен поєднути це в собі, ці дві найважливі речі. Тобто повинен бути той баланс, щоб і не було переграння десь. І щоб я слідкував за своїм вокальним виконанням. Тобто це дуже важлива задача переді мною. І, все ж таки, матір і батько, досвід, він своє говорить. Все повинно бути гармонічно і правдиво. Це будуть купувати, йти на тебе і сприймати тебе, коли ти робиш правдиво. Своєї душі, від свого серця. Piente, che paie, come vi
Yeah.